Вимога нації – ні капітуляції. Втретє у Дніпрі відбулася акція проти застосування так званої формули Штайнмайєра для вирішення конфлікту на Донбасі. Під стінами обласної адміністрації зібралися ветерани російсько-української війни, родичі загиблих захисників і захисниць, волонтери, представники націоналістичних сил. Усі виступають проти особливого статусу для окупованих регіонів Донецької і Луганської областей, проти амністії для бойовиків, так званих ЛНР і ДНР, а також відведення українських військ від лінії розмежування. Акції та марші одночасно пройшли у Києві, Харкові, Львові, Одесі. За попередньою інформацією, протестна хода у столиці зібрала кілька тисяч людей. Вимога нації! Ні капітуляції! Вимога нації! Ні капітуляції! Вимога нації! Ні капітуляції! Наші хлопці, які були разом з нами там, полягли за ці території, за кожен метр пролита кров. Ми не маємо права здавати жодного метра, навіть сантиметру. Ми вже вміємо багато чого робити. Ми вже вміємо збиратися, робити намети, готувати і збирати хлопців на війну. Ми будемо продовжувати це робити. Тому ми тут зараз зібралися, аби нас почули, що ми хочемо миру. Але через перемогу. Ми не бросимо Україну, не бросимо нашу землю. Ідіть там, де ви були, і, будь ласка, там хазяйнуйте, а ми будемо вдома. Ми хазяїни цієї землі, ми українці. Навіть будемо під танки йти, лягати, ну не землю не залишимо.